Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я оглянули обласний лабораторний центр. У цій лабораторії роблять тести на коронавірус. Вчора ми почали працювати і вже задіяли, і підключили. Вчора був інженер з «Вектор Бесту». І працює в нас автоматична станція щодо виділення рибонуклеїнових кислот. 94 зразочка. Станом на вчора два виділення зробили, вже сьогодні. Керівниця обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, працівникам лабораторії потрібні комп'ютери та холодильники для зберігання матеріалів. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Директор закладу Ярослав Чайківський розповідає, зараз хворим на коронавірус подають кисень з балону. За кошти міського бюджету ми встановили кисневий генератор, який виробляє самостійно із повітря, шляхом переробки виробляється кисень, і він вже напряму подається до ліжка хворого. Це взагалі технологія дороговартісна, але вона дуже швидко окуповується, вона є надійніша, вона є більш сучасна на сьогоднішній день. І відповідно представники місії нам пообіцяли в тому, що вони допоможуть знайти необхідну суму грошей нам для встановлення кисневого генератора якраз і в інфекційному відділенні. А це фтизіопульмонологічний центр. Тут лікують хворих на COVID-19 у важкому стані, розповідає директор цього закладу Вадим Рудик. Каже, зараз хворим потрібні кисневі концентратори та монітори, які б показували насичення киснем, пульс та тиск. Ми говорили про те, що якщо, скажімо, 10 нам 10-літрових концентраторів поставить ця організація, ми, звичайно, будемо вдячні. Те ж саме, що стосується і моніторів, тому яка ситуація в залежності від оківних можливостей, будемо говорити так. Є можливість, скажімо, 5 чи 10, ми і так за це будемо дякувати. Національний експерт з клінічного менеджменту Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Юрій Жигарєв каже, оглядатимуть заклади Тернопільщини два дні. Після цього вирішать, чи можуть закупити для них обладнання. Я бачу на сьогоднішній день, що ситуація дійсно вона напружена, але вона контрольована. Це єдине, що я можу наразі сказати. За словами начальниці обласного управління охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, завтра представники Всесвітньої організації охорони здоров'я поїдуть в Козівську, Бережанську, Теребовлянську та Заліщицьку лікарні. Козова багато чого потребує. Бережани, є представник ВОЗ, який саме інженер по обладнанню кисню, а Бережани якраз зараз монтують, може, якісь поради. Тереболю теж заклад, який починає працювати, а Заліщики, як хочемо взірець показати, як ми забезпечили 100% ліжковий фонд кисневими точками. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.